Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Третім пленарним засіданням завершила роботу чергова 17-та сесія обласної ради. Про прийняті та неприйняті рішення ви довідаєтесь із сюжету, яким ми розпочинаємо нинішній випуск. Перед початком роботи сесії голова обласної територіальної виборчої комісії Микола Євтушин оголосив результати проміжних виборів до Волиньради на двох одномандатних округах та вручив депутатські посвідчення переможцям – Роману Микитюку, якого обрали торічани, та Святославу Боруцькому, якому віддали свої голоси мешканці обласного центру. Після оголошення запитів та запитань депутати продовжили працювати за порядком денним, який було затверджено на другому пленарному засіданні. На початку рада заслухала інформацію прокурора області Андрія Параки про стан законності на Волині у минулому році. Вислухавши прокурора, в обранців громади виникло до нього чимало запитань. Сьогодні Ратнівський молокозавод боргує людям мільйони гривень. Рожищенський сирзавод розвалили, боргує мільйони гривень. У мене є інформація, що боргує кому? Молочна мафія на Волині тяне всі жили, розумієте, з людей. Клімчук каже, це не його справа, не втручайтеся в бізнес. Окей. Ну то це ваша справа тоді притягнути до кримінальної відповідальності, посадити за грати тих, хто боргує роками людям за здане молоко. Я тільки в сесійній залі чую про питання щодо громадян, яким заборгували виплату за молоко. Ці громадяни до органів прокуратури і чи ви від імені цих громадян щодо заявлення цивільних позовів до органів внутрішніх справ щодо порушення кримінальних справ цим фактом не зверталися? Інше запитання депутата Гузя стосувалось порушень виборчого законодавства. Цією ж тематикою зацікавився Олександр Бик. Зверталися не раз під час виборчої, передвиборчої агітації, коли вже воно час пройшов вже після виборів. Немає відповіді на звернення. Розглядали всі абсолютно звернення, притягували до адміністрації, але відповідальності оскаржували в судах, там поставлено крапки. Жодного кримінального злочину зафіксовано під час виборчої кампанії не було. Олександр Бик та Сергій Слабенко пропонували прокуророві вдосконалити співпрацю із обранцями громади. Мовляв, терміни реагування на депутатські запити часто порушуються. Видав розпорядження, провели перевірки. Позбавили премії тих прокурорів, які дійсно допустили таке місто. Зараз звертався народний депутат Вітів, здається, знову ж таки, пропустили за 3 дні 100% премії. Зразу прокурору. Більше 50 чоловік органів контролю влади за неналежний розгляд звернень, в тому числі депутатських, за актами прокурорського реагування, притягнуто до відповідальності. Депутат Сергій Слабенко цікавився позицією прокуратури щодо законності перебування у Луцькому СІЗО осіб, яким не встановлені терміни утримання під вартою. Нагадаємо, на одній із попередніх сесій депутат пропонував колегам підтримати розроблене ним з цього приводу звернення до Генпрокуратури. На сьогоднішній день в слідчому ізоляторі Луцькому немає жодної особи, яка незаконно утримується під вартою. Жодний не поскаржився на його незаконне утримання, оскільки воно відповідає і утримуються вони на підставі судових рішень, вимог Кримінально-процесуального кодексу України 60-го року, 2000 нового Кримінального процесуального кодексу та перехідних положень. Депутат Василь Стояр у своїх запитаннях цікавився позицією прокуратури щодо здійснення обшуків підрозділами ДПС на ряді комерційних фірм. Генеральний прокурор по телевізору хорошо говорит, не трожьте бизнес, прокуроры, оставьте их в покое. Хотим бы почути, что долго будут маски-шоу в нашем регионе проходить, на думку якогось Іванова. Маски-шоу не було, нема і не буде без необхідності, оскільки застосування, знову ж таки, вимога закону України про міліцію і генерального прокурора залучати до виконання забезпечення безпеки слідчих при виконанні слідчих дій лише з дозволу прокурора області. В результаті обговорення інформації прокурора депутати взяли до відома. Потім взялись до розгляду кадрових питань, яких у порядку денному налічувалось близько десятка. Втім, прогнозованим було обговорення лише одного проєкту рішення – про продовження контракту з ректором ВІПО Михайлом Сташенком. Вважаю за доцільне зняти дане питання, оскільки якщо ми дане питання сьогодні будемо розглядати, то я особисто вам повідомляю, що будуть судові позови, пов'язані із
неправомірністю і порушенням вимог чинного законодавства. Я далі підтримую так, щоб це питання, яке я вносив, винести на голосування на сесію. Тільки змінити формулювання про призначення Сташенка на посаду ректора. Ну, для того, Романе, щоб реалізувати вашу ідею чи вашу пропозицію, треба маленький нюансик. Треба, щоб я підписав подання. Після цього може відбуватися процес призначення. Я таке подання, якби підписувати, не маю наміру. Так. Тому у нас один вихід тільки. Для того, щоб вийти з цієї колізії, поставте на голосування. В результаті голосування проєкт рішення не був підтриманий більшістю. Потім обранці перейшли до розгляду екологічних питань порядку денного. Довготривалою дискусією супроводжувався розгляд проєкту рішення про погодження ДЗОВ «Зелена енергія В» надання надр у користування. Проєктом передбачалось здійснення геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки родовищ торфу в Любешівському районі. Втім, у депутатів виникло безліч запитань, зокрема в частині дотримання екологічного законодавства. Ви можете гарантувати, що дослідно експериментальний видобуток не зашкодить екологічній ситуації у цьому регіоні? Є наукові обґрунтування, є всі докази того, що порушень не може бути. А взагалі ліцензію на видобування торфу дає Мінприроди України. Раз вони видають ліцензію, значить не може бути ніякого порушення і вплив на навколишнє природне середовище. Депутати Валентина Блінова, Валерій Діброва та Олександр Свирида пропонували обмежити кількість урочищ. Звернутися до них з тим, щоб вони з тих 12 ділянок лишили собі одну, максимум дві, ті, які вони вважають за потрібне, і винесли це питання на наступну сесію, і ми його тоді проголосуємо. Але дати можливість їм установити монополію на півобласті, ну це неправильне рішення. Ряд депутатів виступали у підтримку запропонованого проекту рішення. Ці питання розглядалися на сесіях відповідних сільських рад, потім на сесіях районних рад. І ті всі урочища, які ввійшли в сьогоднішнє наше рішення, повірте, воно погоджено було з депутатами всіх рівнів. І я вважаю, що не задоцільно сьогодні ставити питання, вилучати якісь урочища, тому що на тих урочищах, як в цій пісні співається, росте тільки чортополох і бур'їни. Те, що заходить до нас інвестор, з яким би капіталом не заходив, ми повинні його вітати, це перше. Нема альтернативи сьогодні заміщенню природного газу, крім місцевих видів палива. Відстоювали свою позицію представники підприємства. Втім, переконати більшість проголосувати за це рішення так і не вдалося. Тому не можна дозволяти видобуток, поки в нас не врегульоване питання заповідних зон, поки в нас не врегульоване питання земельних ділянок, які можуть війти як земельні ділянки приватної власності, і ряд інших моментів, на яких я робив застереження, що це видобуток вже в такому випадку не можна дозволяти. Але моя пропозиція зводилась до того, що дати можливість все-таки робити геологорозвідку. Рішення не прийнято. Пропозиція найправильніша буде дати можливість розробникам і фірмі врахувати всі висловлені пропозиції, вийти на компромісний варіант рішення на наступній сесії. Я думаю, абсолютна більшість підтримає проєкт рішення і вони почнуть працювати на певних територіях торфовищ. Жваве обговорення у сесійній залі традиційно викликали питання, що стосувалось припинення права користування та надання мисливських угідь області у користування. Повний хаос. Ви подивіться, що відбувається. Документи 2-3-річної давності. Рішення судів не виконані. Тепер на невиконані рішення ми знову приймаємо рішення. Ну, все відбувається так, якби ну, десь вмисно затягується людей, дається їм мисливське угіддя, а завтра їм скажуть, що це незаконно. Не вспіли ми зареєструвати проєкти рішення про припинення, про надання, як прокуратура витребувала нас всі пакет документів, подання, погодження, в тому числі всі. Суд і тільки суд, більш ніхто і нічого. Всяке може бути. Які там підводні каміння можуть виникнути, Бог його знає. Я єдине, що хочу, порядку у цій справі. І я дав доручення пану Коліснику на слідуючу сесію готувати правила полювання в Волинській області. Європейські правила. Якщо ми їх підтримаємо, затверджимо, то ні Столяр, ні Колісник, ні Петро Степан і Іван Борис не виїдуть в ліс без державного єгеря. Ми виставили, до речі, за моєю командою. 160 тисяч гектарів, 73 залишились, товариші мисливці, не витребуваними. У 12-му році наведення мисливського господарства державою чи держгоспами області фінансовано 4,5 мільйони. Отримано доходу від
мисливського господарства, всього-навсього 550 тисяч. Тепер скажіть, чи маємо ми право тримати отакі, будемо, барські розваги. Разом з тим, депутати Валентина Блінова та Сергій Слабенко наполягали на необхідності розробки прозорої схеми передачі мисливських угідь області приватним структурам. Ви знаєте, я би не ставив би так гостро це питання, якщо б у нас не був приклад Лозинського. Ну всім вже зрозуміло, що людина, яка бере в приватну власність ведення певної діяльності, вона відчуває себе господарем тоді. І приклад таких Лозинських може повторитися. Тому я дуже обережно ставлюся до питань, пов'язаних з видачею таких дозволів на ведення мисливського господарства до тих пір, поки немає з одної сторони а. прозорий принцип приходу в цей бізнес і б. прозорий принцип контролю. Підтримку проєктам висловили депутати Іван Вовк та Олександр Свирида. В першу чергу питання мисливського господарства – це питання інвестицій, які повинні бути внесені. Тому що ті, хто тримає ці мисливські угіддя, вони цим не обмежуються. Вони набирають землю сільськогосподарську навколо цих мисливських угідь, обсіють ту землю кукурудзою, створюючи кормову базу відповідним чином. Не просто те, чого фактично держава зробити на сьогоднішній день не може. Мисливські угіддя не беруться для бізнесу. Люди, які беруть мисливські угіддя, це люди, які фанати, які люблять цю справу, які вболівають, переживають. Я більш чим переконаний, шановні друзі. Шановні друзі, дякуючи Богу, що у нас на сьогоднішній день знайшлися ті люди, які виявили бажання взяти ці мисливські угіддя. Бо я знаю, як лісівник з досвіду, що тут переважна більшість тих частин мисливських угідь, де щільні звіра не ахті, повірте мені правильно. Олександр Пирожик, Сергій Слабенко та Олександр Бик пропонували розглядати проєкт про надання угідь у користування постатейно, втім їх не підтримала більшість. В результаті довготривалої дискусії обидва мисливські рішення прийняті. Розгляд трьох звернень до Генпрокуратури та центральних органів влади, ініційованих Сергієм Слабенком, перенесено на наступну сесію. Для їх прийняття забракло кворуму. Наступна, 18-та чергова сесія Волинського парламенту запланована на 5 квітня. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Володимир Войтович. Про це він повідомив волинських медійників на традиційній прес-конференції за підсумками сесії, що завершилась. Ключовим питанням квітневої сесії, за словами Володимира Войтовича, буде звіт голови облдержадміністрації за 2012 рік про виконання делегованих обласною радою повноважень. Своєю чергою, відзвітувавши перед колегами на нинішній сесії, керівник головного представницького органу краю зробив висновок про необхідність інвентаризації усіх обласних цільових програм та посилення контрольної функції профільних комісій обласної ради в частині їх виконання. Ми повинні мати чітку картину і орієнтуватися на пріоритетні програми. Ми ці пріоритети визначаємо при прийнятті програми економічно-соціального розвитку і при прийнятті бюджету на черговий фінансовий рік. Разом з тим, як стало відомо на сесії, більшістю не було підтримано питання порядку денного про звіти депутатів обласної ради. Така позиція обранців громади здивувала очільника Волинського парламенту. Не захотіла комісія з питань депутатської діяльності і окремі депутати не захотіли звітуватися, бо їм, бачите, ще на проведення їхніх звітів треба додатково передбачити кошти в обласному бюджеті. Оце так виглядає в очах виборця. Так, є стаття 16 закону про статус депутата місцевої ради. Але разом з тим, скажіть, хто заважає депутатові прийти в будь-який колектив без оренди приміщення, прозвітуватися, або приїхати на сходи селян, прозвітуватися і розказати про діяльність обласної ради. Прокоментував Володимир Войтович іще одне неприйняте, однак дискусійне питання сесії про надання у користування з метою геологічного вивчення родовищ торфу підприємству «Зелена енергія ОВ». На його переконання, наша область не настільки багата, аби відмовлятись від інвестицій, а відтак розвитку бізнесу та створення нових робочих місць. Я вважаю, що вчора можна було приймати рішення, але поступили депутати таким чином. Я думаю, проєкт ще одне слухання матиме, якщо побажають ці інвестори йти на Волинь. А далі вони просто облишать цю тему. Ну і що? Ми маємо зараз поклади торфу, скажімо, в деяких родовищах на 1,5 метра. Не прийде ще років 15-20-30 інвестор. Ці родовища будуть зменшені, а особливо там, де осушені землі, ці родовища зменшать товщину пласту наполовину. Ну і що? Ми від того виграємо.
Висловив голова обласної ради і своє бачення стосовно інших екологічних питань, прийнятих на 17-й сесії, зокрема про надання у користування мисливських угідь. Я вважаю, що треба йти сміливо на надання у користування мисливських угідь. Я думаю, що ті люди, які йдуть на такий шлях, вони мають достатній фінансовий ресурс. Вони не йдуть вбивати звіра. Вони йдуть для того, щоб своє певне захоплення в житті реалізовувати. Цій темі, за словами Володимира Войтовича, будуть присвячені сесійні слухання, що орієнтовно відбудуться у березні, та розширений день депутата, що заплановано на листопад-грудень цього року. Перше цьогоріч – виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради відбулось на базі Іваничівського району. За словами голови обласної ради Володимира Войтовича, у ході підготовки заходу йому та господарям хотілося продемонструвати колегам такі родзинки, яких немає в інших районах. На початку роботи учасники кордради ознайомилися із діяльністю сільгосппідприємства «Старий Порецьк», що чи не єдине в області спеціалізується на органічному веденні господарювання у галузі тваринництва та рослинництва. Як розповів директор Геннадій Тищенко, основним профілем їхньої діяльності є виробництво молока. У відремонтованих приміщеннях утримується близько 200 голів ВРХ та стільки ж молодняка. Процес доїння автоматизований із застосуванням сучасного обладнання. То ми маємо молоко вищого гатунку, маємо на сьогоднішній день середній жир, і це вже на протязі 3 місяців, 4,3 і білок 3,1. В перспективі, як кажуть, є у нас такі плани, що ми це будемо молоко здавати вже в більш цивілізовані, такі органічні переробні центри, де буде це молоко мати більшу ціну і більший попит. Гречку та кукурудзу тутешні аграрії засівають на площі близько 600 гектарів. При цьому, як наголосив керівник, без використання мінеральних добрив. Старопорецьке господарство, воно вже в завтрашньому дні. Органічне виробництво. Свої плюси і свої мінуси, але це їхній шлях. Одним із бюджетоутворюючих підприємств Іваничівщини є Павлівський пивоварний завод, відомий не лише на Волині, а й далеко за її межами. З давньою історією заснування заводу присутніх ознайомив його директор Юрій Пікута. За його словами, роком заснування підприємства прийнято вважати 1904. Всі підвальні приміщення з того часу вони існують, скажімо, там на реконструкції нічого не проводиться, так, косметичні ремонти, а оці всі танки, які називаються алюмінієві, де пиво вистоюється, це з тих часів. Зараз ми потрошки оновлюємо, тому що багато прийшло з часом, знаєте, і метал старіє. Тобто, реконструкцію проводимо кожен рік власними коштами. Сьогодні тут налагоджено випуск мінеральної води, збагаченої природним йодом фруктових вод, а також славнозвісного живого павлівського пива. Географія збуту продукції щороку розширюється. Вочевидь, секрет успіху у використанні натуральних компонентів та перевіреної часом технології. Відпочиваючи в Криму, я зустрів павлівське пиво, думаю, певне якась бренд, якась не та марка, хтось не цього. Звичайно, воно набагато дорожче там і славиться, тому що воно живе пиво. Є одна така хороша позитивна риса у місцевої влади. Ніколи, нікому, незалежно від прізвища, від структури, не заважати, щоб бізнес йшов в район. Інвестор іде, підтримка усіма силами іде від влади. Учасникам кордради також запропонували відвідати Іваничівське НВК загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 1 гімназія. Екскурсію провела директор освітнього закладу Марія Шевчик. Тут навчається близько 600 учнів. Старшокласники здобувають освіту за обраним профілем. Це нам допомагає і влада в цьому, батьківський комітет, громадськість. На школі учні ще здобувають професію водія категорії Б і С. Цікаво також, що у цій школі збережена матеріально-технічна база майстерень для проведення уроків трудового навчання. Класи укомплектовані верстатами для обробки металу та інструментами для роботи з деревом. Ми забуваємо цей напрямок роботи – виховання через працю. Ми дуже часто виховуємо дітей через дозвілля, це розваги. Це не виховує, там можна формувати якісь естетичні смаки хороші. Але без праці людина нічого в житті не досягне. Відвідали учасники кордради і ряд учнівських класів та спортзал, що оснащений роздягальною та душовими кабінами. Учні продемонстрували гостям фрагмент інтелектуальної гри в шахи, виступивши у ролі живих фігур. А тутешній дитячий хор «Жайвір» заспівав гімн свого навчального закладу. Школа, рідна, перша школа, ти і
Іваничівська центральна районна лікарня – наступний об'єкт, який відвідали члени Кортради. Як розповів голова райради Анатолій Стаднік, минулоріч на реконструкцію медичної установи із бюджетів усіх рівнів було виділено близько 27 мільйонів гривень. На часі тут відкриття відділення хоспіс. І вона зроблена на достойному рівні. І сьогодні говорити про якість робіт не приходиться, просто не приходиться. Це зроблено на десятиліття, на віки. Дехто думав, що діля й дають такі великі кошти для Іванчівського району, як їх використали. Ви побачили самі, що їх, я думаю, що нормально ми використали, і сьогодні непогано у нас побудована лікарня. Це, звичайно, для Іванчівського району мрія. Вшанували учасники координаційної ради і жертв польсько-українського конфлікту часів Другої світової війни, поклавши квіти до монументу «Пам'ять, скорбота, єднання». На завершення заходу господарі району запропонували відвідати одну із найбільших православних святинь Іваничівщини – Свято-Успенський Низькиничівський чоловічий монастир. І наостанок – традиційна депутатська рубрика. Сьогодні наша розповідь про Людмилу Кирду – одну із 9 представниць прекрасної половини людства у Волинському парламенті. Робота в органах місцевого самоврядування для Людмили Федорівни не нова. Спершу її обрали виборці рідного села Лишнівка до тамтешньої сільради. Потім була депутатом Маневицької районної ради. До Волинського парламенту її обрано вдруге за списком партії «Батьківщина». Разом з тим депутатка відчуває велику відповідальність перед своєю територіальною громадою. Всі проблеми людей, всі проблеми громади, ті, які не вирішуються, ті, за які, можливо, десь в якійсь мірі і бояться говорити. Депутат повинен називати, озвучувати, вимагати, доносити і вимагати, щоб ці питання бралися до вирішення. Звертається здебільшого за матеріальною допомогою. Хоча, якщо взяти по великому рахунку, то звертається дуже багато, звертається ті трудові колективи, де виникає дійсно напружені ситуації. Так, нещодавно Людмила Кирда активно долучилась до вирішення конфліктної ситуації на державному підприємстві «Олиньторф». Озвучивши на останній черговій сесії обласної ради відповідний запит, депутатка і нині тримає цю ситуацію на контролі. Це державне підприємство, яке дає роботу 382 чоловікам в селищі Прилісне. Ось це дає, завод дає тепло, усі будинки в селищі, ну, я маю на увазі ті, які побудовані, і підключені до тепломережі. Власне, завод дає життя селу. Ще зі шкільних років вона не зраджує свої звички читати перед сном. До вподоби депутації як класика світової літератури, так і українські сучасники. За фахом Людмила Федорівна – бібліотекар-бібліограф. Цій роботі вона присвятила значну частину свого життя. Я працювала спочатку в районній бібліотеці, трішки згодом я стала директором бібліотечної системи. Ось, ну, як порівняти, якщо порівняти, в принципі, то культура як була обділена, як культура фінансувалася за залишковим принципом, так вона й по сьогодні. Наскільки я так бачу, відношення, от, ну, тим паче, якщо порівняти, то працівники бібліотечні, ну, зарплату все-таки, якщо порівняти, оплату праці, то на сьогоднішній день все-таки оплата праці в них більш достойна. У складні 90-ті роки життєві обставини підштовхнули займатися бізнесом. Сьогодні вона очолює власне приватне підприємство, що здійснює міжнародні вантажні перевезення. Депутатка і сама вільно почувається за кермом, має багаторічний досвід водіння, щоправда, легкового автомобіля. Нас в Україні, наприклад, заборонено, що жінка може керувати вантажівкою. Хоча, якщо взяти в Європі, в Голландії, в Німеччині, це скрізь практикується. Жінки їздять на великих фурах, ось, досить вправно, і дуже навіть, я була, ну, от мені доводилося бачити, навіть дуже цікаво спостерігати, як така мала, така крихітна жінка дає раду такій великій машині. Опорою в житті Людмила Федорівна вважає своїх чоловіків, двох синів та коханого чоловіка. Втім, чотири кутки в оселі, жартує депутатка, тримає саме вона. Каже, сьогодні українським жінкам доводиться бути сильними, в першу чергу морально. Бо якщо якісь труднощі, повірте, то жінки більше збираються, от я, наприклад, по собі сужу, більше збираються і треба приймати якесь вирішення, треба
ніби вже хочеться плакати, але все, всю силу волі в кулак, і маєш вирішувати ті питання. А чоловіки більше, вони от їх це відразу підкошують, вони більш такі. Хоча не всі, звичайно. Своїм хобі Людмила Карда називає роботу. До життя її надихає спілкування у великому родинному колі. Адже народилась депутатка у багатодітній сім'ї. Волинська природа – ще одна її пристрасть. Саме найбільше я люблю в своєму житті – це осінь. Якщо ростуть вже ще гриби в лісі, то вже більшої насолоди мені, мабуть, і не треба. Дуже люблю бувати в лісі. І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!